Гастролі лялькового цирку. З 25 по 28 квітня в Смілянському міському будинку культури буде проходити виставка ляльок від майстрів з усієї країни. Організатори – ЮАХА – Українська асоціація ручної творчості. Також смілянські дітки матимуть змогу взяти участь в конкурсі від ЮАХА. В номінації «Приз глядацьких симпатій» будуть визначати переможця саме відвідувачі виставки. Тож не пропустіть! Вхід безкоштовний. Приходьте на виставку «Пориньте в ляльковий світ» в красу творчості та креативу.